У військово-цивільних адміністраціях Луганщини місцеві вибори, ймовірно, відбудуться навесні. Про це заявив голова облдержадміністрації Сергій Гайдай. Також він зазначив, жителі зможуть кинути бюлетень у скриньку і в тих куточках області, де нині проведення виборів неможливе. Щоб голосування все ж таки відбулося, ситуацію в населених пунктах мають визнати задовільною співробітники СБУ та військові. Я з задоволенням буду ініціювати проведення виборів, як тільки довідки прийдуть позитивні, тобто якщо довідка буде прописана в їх, що безпекова складова дозволяє провести вибори, хоч в квітні, там, квітень, травень, березень, як тільки прийдуть такі документи, ми одразу будемо подавати в ЦВК, і про це проговорювали з президентом так само. Так що все залежить тільки від безпекової складової.